На першій вулиці близько Києва. Люди, це біля Верховної Ради, то дуже біля наметове містечка, дуже поганий зі стрім, глушать. От я подалі відійшла, знімаю. Все наметове містечко зараз оточено правоохоронцями. Людей туди не пускають. Поліція заходить до кожного намету, обшукує намети і без, я так розумію, без понятих робить слідчі дії. Людей, які були в таборі, тут немає. Багато людей затримали в Печерському райвідділку, там знаходяться, інших в автозаках туди везуть. Багато людей зараз в 17-й лікарні. А тут вже нікого немає, просто обшукують і проводять слідчі дії. Зараз я з активістами їду до райвідділку, де затримані наші активісти і яких туди везуть в автозаку. Така ситуація. І зараз там звідти з Печерського чи Шевченківського, я не знаю, зараз ми йдемо рятувати затриманих. Така ситуація.